Інтелігенція, слухайте нас. Маючи таку свою думку, що добрі переклади добрих авторів однаково потрібні, як і власні добрі праці, нагадаю при тім, що кожна література, зовсім не виявляючи тим якогось свого убожества чи занедбання власної творчості, клопочеться об тім, щоб мати в себе переклади найкращих творів інших літератур. А для письменності такої молодої, як наша, в котрій справжня літературна мова тільки що починає вироблятись, переклади, звичайно, переклади добрі, мають бути ще корисніші, ніж для якої іншої, бо даючи багатий світовий зміст, твори славутніх митців слова, стилю мають багато прислужити при пильній праці перекладачів до виробу вдатної, добірної літературної мови нашої. Так сталося, що я редагував том перекладів. От ніхто не чекав, що цей том, от я показую, щоб було видно, виявився найгрубшим у цьому зібранні. Це цікаво, що які саме імена в 1889 року Леся Українка вважала потрібні простим людям і потрібні інтелігенція. Вона... Інтелігенція, слухайте нас. З подорожі до Гарца пролог. Фраки, шовкові панчишки, рукавці блищать гарненько. Гречні речі, залицяння, ох, коли б їм ще серденько. Серце чуле у грудях, в серці щирі почування. Мене мучать їхні речі про нещире кохання. Я піду собі у гори, там стоять хатки тихенькі, вільно дихають там груди, віють вітри там буйненькі. Я піду собі у гори, темні сосни там стрункії, спів пташини й шум струмочків, хмари горді й прудкії. Прощавайте, ясні зали, ви, панове й пані ясні, сміючись на вас я гляну, як зійду на гори красні. Книга пісень Генріха Гейне, переклад Лесі Українки, Львів. 1892 рік, з друкарні товариства імені Шевченка. Друзі, привіт! З вами Версус Перекладацький, як ви вже зрозуміли, і це вже наша п'ята дискусія у рамках цього проекту. Зі мною наші постійні експерти. Справа від мене Максим Стріха, доктор фізико-математичних наук, завдяки якому українською читаємо «Божественну комедію», «Звільнений Єрусалим», «Кентерберійські оповідки» і багато-багато чого іншого, зокрема, безліч прекрасної поезії. Зліва від мене Максим Нестелєєв, якого ви можете знати як головного знавця українського в Україні американського постмодернізму. Це і Пінчон, і Бартелмі, і Барт, і Деліло, і всі інші дуже складні хлопці і дівчата, які пишуть дуже складні тексти. Про все це ви можете дізнатись на його телеграм-каналі «Лабіринти американського постмодернізму». Мене звати Богдана Романцова, я літературознавиця, і я модерую цю розмову. І сьогодні ми говоримо про переклад на межі 19-20 століть, однак із певними забіганнями наперед, назад, тому що, як ми з'ясували впродовж попередніх дискусій, переклад – це не точкова річ, це постійний процес, це така прустівська ріка, яку неможливо вхопити в одному моменті, треба постійно відстежувати, звідки і куди прямуємо, з чого, які перешкоди на своєму шляху обходимо. Сьогодні будемо про це також говорити. І перше, з чого я хочу почати, це трошечки зайти назад і окреслити картину, окреслити оту позицію, в якому опинилася перекладацька спільнота в той період. Хочу поговорити трохи про Емський указ, який заборонив не українську мову, як ми знаємо, і про що пан Максим пише в своїй прекрасній монографії, а заборонив наукову літературу, навчальну літературу і переклади. Пане Максиме, чому так? Чим так дошкуляли саме переклади? Ну, це дуже логічно, бо насправді, як я казав, і автори Валуєвської заборони, і автори Емської заборони виходили з того, що ну, може бути локальна якась література на місцевому наріччі, яке вкладається в загальноімперську. От є вятське наріччя, є малоросійське, ну а все це велика російська література. Але коли на вятське чи малоросійське наріччя починають перекладати, або починають, як тоді казали, робити це мовою вищої освіченості, от тоді проблема. І через те
імперія тут була абсолютно послідовна. Вона забороняла все, що могло б привести до усвідомлення українцями їхньої окремішності. І ця заборона на друк, зокрема, перекладів, вона тривала 30 років фактично, з 76 по 1905 рік. Вона тривала з різною інтенсивністю, бо імперська машина була, завжди давала часом збої. От приклад, ми вже говорили, переклад Гамлета. Але ця заборона лишалася. От у мене є дуже цікава книжка, я тут прихопив. Це перше видання антології «Вік». От гурток молодих українців, до якого входив тоді Сергій Єфремов, і Доманицький, видали в 1888 році, точніше в 1898 вони починали до століття Енеїди, вийшло це в 1900 році перше видання, «Українська поезія за 100 років». Через 2 роки вийшло вже друге видання, об'ємніше. Це все те, що краще вони зібрали в українській поезії впродовж 100 років, починаючи від Енеїди і закінчуючи вже українськими модерністами, тими самим Максимом Славинським, Лесією Українкою. І насправді в цьому тексті, в цьому томі, є досить багато перекладів. Але ніде не вказано, що це переклади. Іноді це просто подається, як іноді як окремий вірш, іноді як переспів невідомо з кого. Отак подано і Рибалку, і «Прахоми в щасті, не брикай гулака» Артемовського. Так подано «Зимній вечір» Пушкіна в перекладі Боровиковського. В принципі, все, щоб не дратувати цензуру. Навіть Максим Семенович Славинський, знаменитий вірш, який в той час уже став фактом популярної культури, бо Лисенко написав знаменитий романс. Я ще застав ті часи, коли його часто виконували, коли розлучаються двоє, за руки беруться вони, і плачуть, і тяжко зітхають, без ліку зітхають, сумні. З тобою ми двох не зітхали, ніколи не плакали ми, то й жаль оті тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі. Цей вірш є тут. Але ця книжка надрукована у Львові. Тобто вона надрукована там, де друкували всі надніпрянці свої переклади в умовах ліберальнішої австрійської монархії. А вже коли це треба було надрукувати в імперії, то бачите, тут просто стоїть переспів, жодної згадки, що це Гейне. В перекладі, ми, до речі, це слово досі відносимо в новому правописі до давньо запозичених і вимовляємо не за німецькою фонетикою Гайне, а Гейне, саме під впливом того, що так вважала за краще робити Леся Українка. Найперша наша разом з Славинським така фронтальна перекладачка Гейне, бо насправді перекладали і до того. Але, бачите, коли дійшло до передруку перекладу, надрукованого у Львові, в Києві, через якихось 8 років, то цензура, зауважте, цензура Санкт-Петербургська, я вже говорив, дозволена цензурою Санкт-Петербург 14 іюня 99-го року. Тобто, якби це була книжка російських віршів, аналогічних змістом, в Києві вона потребувала б дозволу лише місцевого цензора. Але оскільки це були вірші на малоросійському наречії, то дозвіл давало головне управління в справах друку. А чи цензор тут виявився прихованим українофілом і, розуміючи, що реально це переклади, їх пропустив, чи тут просто він реально був неосвічений, подивився якийсь текст на малоруському наречі, який політично здався йому безвинним, і він це пропустив, оцього я не знаю. А можна запитати, чи часто перекладачі працювали разом, як Максим і Леся над Гейне,
Зрозуміло, там ще особиста історія є. Чи часто взагалі таке практикувалося? Ви знаєте, з огляду на ситуацію з українським перекладом, от здається, перший приклад таких колективних праць – це саме Леся Українка. Ну, річ у тому, що Олена Пчілка, вона ж нічого не робила просто так. Вона виховувала от своїх дітей на служіння вітчизні. І от насправді, коли це вийшло, Лесі було 20 років. І насправді це не була її перша книжка перекладів. От в тому ж Львові за 6 років перед тим от зроблена була зовсім молодою Лесею разом з братом Михайлом Обачним книжечка з «Вечорниць на хуторі біля Диканьки». До речі, правильний варіант перекладу «Вечоров» – тут саме «Вечорниці», а не «Вечора», а не «Вечори», як це досі друкують. От Леся це відчувала, це були «Вечорниці». А там вона переклала «За пропалу грамоту». Дуже добре. Скільки тоді було? А тоді їй було, коли вона то робила, 14 років. Чи може й 13. Я думаю, друзі, ви всі щойно відчули це. Вона замолоду, пробачте, вона до Гомера взялася в такому віці, бо вона, як відомо, не мала шкільної освіти через хворобу, але от улюблені, мама, вдома, я знаю, не улюблені герої вдома були, російську. Зокрема, герої Гомера, і вони це читали спокійно старогрецькою. Ну і те, що це не просто так, от Олена Пчілка, щоб ніхто вже зовсім тупий не думав, написала тут передмову. Скільки наших молодих літературних сил, зложивши літературну громадку, взялися думки подати в неукраїнській мові цілий ряд перекладів славутніх світових авторів, вибираючи до перекладання видатніші їх твори. Насправді, це от так звана спілка Плеяди, до якої належала молода Леся, до якої належала і той самий Славинський, і Тимченко молодий. Ну, фактично, це був блискучий гурт людей. Частина, на жаль, не дожили до визвольних змагань. Ті, які дожили, брали участь у творенні цієї короткочасної української незалежності. Але от вони почали замислюватись над тим, що перекладати. І от перший витвір, який дала оця от плеяда от на публіку, це от колективний переклад. Тут щось 50 віршів належить Славинському, переклади, щось із 90. Лесі... видано було це у Львові, і причому вслухайтеся в те, що писала Олена Пчілка. У Волині в 1892 році. Маючи таку свою думку, що добрі переклади добрих авторів однаково потрібні, як і власні добрі праці, нагадаю при тім, що кожна література, зовсім не виявляючи тим якогось свого убожества чи занедбання власної творчості, клопочеться об тім, щоб мати в себе переклади найкращих творів інших літератур. А для письменності такої молодої, як наша, в котрій справжня літературна мова тільки що починає вироблятись, переклади, звичайно, переклади добрі, мають бути ще корисніші, ніж для якої іншої, бо даючи багатий світовий зміст, твори славутніх митців слова, стилю мають багато прислужити при пильній праці перекладачів до виробу вдатної, добірної літературної мови нашої. От дуже цікаво, за 3 роки перед тим, Обачний пише до сестри, якій тоді 18, здається, немає, яка лікується в Одесі. От що ми от тут задумали цілий переклад, що треба перекласти для того, щоб наша література була повна. І Леся відписує, а для кого ви хочете перекладати? От якщо для народу, то тоді список треба скоротити, бо ті всі полі бурже і так далі йому не потрібні. Але якщо для інтелігенції, то його треба значно продовжити, бо тут мусить бути от ще великий довгий список імен класиків європейської літератури, вона наводить, це мусить бути у нас обов'язково. І Леся Українка, вона дуже свідомо над цим працювала. От мені пощастило, це була доля, так би мовити. От 2 роки тому, ще до Великої війни, але в час великого ковіду,
ми готували 14-томник академічний Лесі Українки. Перший академічний, який, де було розкрито цензурні лакуни радянських часів. Ну і так сталося, що я редагував том перекладів. От ніхто не чекав, що цей том, от я показую, щоб було видно, виявився найгрубшим у цьому зібранні. Тут тисячі, майже 200 сторінок, і насправді це демонструє, що Леся перекладала дуже багато. Це було її бажання, чи радше позицію усвідомлення того, що ти маєш перекладати, бо нема кому більше? Ви знаєте, це був от і псячий національний обов'язок теж. От Леся була людина, яка дуже свідомо дотримувалась національного обов'язку. От будучи геніальною абсолютною постаттю, вона ніколи не влаштовувала істерик, там, як Винниченко, що перейду, якщо не заплатять. Піду в російську літературу, якщо Чекаленко мало платитиме. Леся Українко отримувала ці жебрацькі гонорари від літературно-наукового вісника. І ще ті знущання, коли ці редактори літературного наукового вісника вирішували, що от в Руфіні і Пресцилі взагалі панове краще п'яту дії викинути. Ну і вона була до кінця вірна цій українській літературі. Вона те, що перекладала українською, перекладала з обов'язку, бо гонорари, може, вона з того мала тільки от... А задоволення? З єгипетських пісень, які вийшли в 10-му році, коли вона хворіла, до речі, блискучий текст. От, да, наскільки так, фольклорну стихію можна використати от українську для того, щоб передати фольклор зовсім іншого народу і зовсім іншого часу. А говорячи про такі тексти, ми можемо сказати, що вони впливали на стиль Лесі? Бо вона ж багато займалася історією Сходу, стародавньою історією. Вона, ну, безумовно, бо от вона, крім всього, написала для молодшої сестри, як відомо, Ізидори, це підручник історії східних народів, який досі є нашим найкращим підручником історії східних народів, де, до речі, купа перекладів от вставлено просто як ілюстрації. Леся здебільшого перекладала принагідно. От були якісь окремі роботи, ну, великий масив Надгайна. Але Гайна – це персональна якась історія, тому що їй просто дуже з дитинства він подобався. Значить, ця романтична при всьому тому, що позиція. Дядько Драгоманов чітко відчував, що у Лесі є досить іронії, але у неї немає злості Гайни. І оце в листуванні простежується. Навіть той уривок, який я читав, от видно, що насправді Леся добріша від Гайни. І Леся, ну, давні єгипетські тексти ці перекладала дуже сумлінно, хоча зрозуміло, що не з давньоєгипетської, з наукового німецького перекладу. Mm-hmm. Вона перекладала ще з дитинства Іліаду, Одіссею, але, на жаль, з того от, лишилася одна пісня Одіссеї, початка іншої. От багато попропадало. Часом Леся перекладала просто от, показати, як це можна. От у неї абсолютно зрілий початок Макбета Шекспірового і уривається. У неї абсолютно зрілий початок Байронового Каїна і уривається. А поза тим, справді, у неї багато є поденщини. От коли той самий дядько Драгоманов змушував її перекладати там просвітницькі тексти от дуже модного тоді біблеїста Верна, який, ну, здавався для тодішньої добропорядної галицької публіки як майже еретичний. От його старий новий заповіт Леся сумлінно переклала. І тоді ж от воно було надруковано, і вдруге передруковано тільки тут. Бо тоді це галичани сприйняли як щось таке невимовно антиклерикальне, а з радянських часів це не друкували, як навпаки, щось дуже клерикальне. Я зачеплюся за часописи і перекину м'ячик тобі, Максим, ми ще не говорили про ЛНВ. І, власне, межа століть – це час антологій і часописів. Я тебе питаю, як людина, яка, власне, багато працює з американськими часописами, і Америка – це, в принципі, місце, де часописи посідають, ну, напевно, з центральних позицій в літературному процесі. Ми багато знаємо про часописи того періоду у нас, антологія «Розвага» Олексія Олекси Коваленко.
рядка, де були і оригінальні тексти, і перекладні, часописи, які розходились непоганими накладами, ну, йшлося там про 4-5 тисяч примірників там за 3-4-5-6 місяців, колекціонування часописів, ми знаємо, бібліотеку Драгоманова тощо. У мене до тебе питання, яка роль, в принципі, часописів у нас та за кордоном в Америці цей період саме з перекладацького погляду? Так, я відповім. Я хотів ще трошечки думку, яку пан Максим навів. Оцей лист, який Лесь Українка пише брату Михайлові, я хотів деякі моменти зацитувати, а потім якраз перейду до цього. Тому що в цьому листі вперше, як на мене, в українській літературі формулюється ідея, чого треба нашим читачам. Тобто Леся Українка пробує уявити, чого треба читачам непідготовленим, простому народу, рецептивна і читачам підготовленим. Так, тобто така соціологія, рецептивна критика. От. Я назву ці імена, просто це цікаво, що які саме імена в 1889 року Леся Українка вважала потрібні простим людям і потрібні інтелігенції. Вона... Інтелігенція, слухайте нас. Так, да, от цікаво, чи сучасній інтелігенції це все потрібно, чи їм вже їм щось інше треба. Тобто вона пропонувала, що простому народу не треба Поль Бурже, Байрон, Леопарді, Шилер і Гете. От, і натомість сказала, а інтелігенції, для інтелігенції тоді треба додати. І той перелік. Сервантес, Бомарше, Петрарка, Шиньє, Бальзак, Лекон де Ліль, Вальтер Скотт, Вольтер, Руссо, Сталь, Сирокомлю, Конопницьку, Надсона, Некрасу. Оце є такі переліки для різних прошу. Я не читала два з них, а ти? Мені здається, що тут навіть... Третина доволі таки маловідомі зараз, навіть для інтелігенції. Але цікаво, пан Максим наводить це. В 1906 року Борис Грінченко пише направду першу соціологію наших читачів, називається «Твори світової літератури на селі». Це прекрасний текст. На жаль, він мало передруковується, його мало знає. Масова аудиторія готова сприймати класу. Так, і це цікаво. Ну, я думаю, що Грінченко краще, це вже минуло, ми розуміємо, 10 років практично після Лесі Українки, і вже дещо інші імена. І я процитую, він казав, що він вже писав про простий народ, про інтелігенцію вже тут не було згадано, ну, нібито вже інтелігенція, як само зрозуміло, що вона буде все і це вже або прочитала, або їй треба вже щось інше. І простому народу зрозуміліше деякі твори Дікенса, Вальтера Скотта, Бічер Стоу і навіть Софоклова Антигона. Але Софокла? Так, був вже Ніщинський, був вже переклад Ніщинський. Вже є переклад. Але просто дивуйся, що це Софокл. Важливий нюанс підкреслює Грінченка. З необхідними роз'ясненнями. Тобто не можна просто закидати твір. Це має бути коментоване видання. Або навіть спрощене, адаптоване. Тобто не можна так одразу українському селянину Антигону давати. Це надто екстремальний досвід. Цікаво, що саме Софокл, а не Апулей. Я розумію, що не було перекладів, але це... Апулея не було перекладів дуже довго. А Софокл просто був. Це єдине от те, що було, що насправді у Грінченка було під рукою, і він міг це читати селянам. Це було дуже утилітарно. То селяни читали часописи, скажи мені. І важливо, що він тут окремо Грінченка каже, але Гамлета їм не можна давати. Тобто ранувато ще Він визнає так само, що щодо власного Вільгельма Теля, от вони розуміють от мотив родинної кривди, але абсолютно не здатні зрозуміти от цей мотив національного визволення, який стоїть за тим. Але щодо часописів. Не читали з однієї простої причини, якщо говоримо про Надніпрянщину. До 1906 року, як ви пам'ятаєте, ніяких українських часописів на Надніпрянщині не могло і не могло бути. Їх забороняли. Українська література була зведена в рамки альманахів, тобто альманахи в ряди години періодичні ще дозволялися. І там в ряди годи з'являлися переклади, ну, замасковані теж, от, як я показував. Але принципово інша ситуація була на Галичині. От на Галичині, як відомо, з 1870-х виходить уже «Правда», друкує переклади дуже активно. Це Міленко друкує свій переклад «Божественної комедії» перших пісень саме в «Львівській правді», «Зоря». А з 98-го року починає виходити літературно-науковий вісник, і от там в першому ж томі купа перекладів, причому від художніх текстів, причому і класичних, і модерністських, до наукової літератури. І тоді на Галичині починають друкувати фактично все. От начебто намагаючись, якомога швидше надолужити ті колосальні лакуни. І вдалося дуже багато. Долучаються люди із Надніпрянщини, часом під власними прізвищами, часом під псевдо, той самий Саміленко,
друкував там як сивенький, бо дрібному чиновникові в Російській імперії та публікація в, на Галичині зовсім була б недоречна, в разі чого можна було без хліба лишитися. А можна було книжку потім видати після такого? От якщо переклад уже був в часописі і його прочитали охочі, чи був сенс видавати? Літературно-науковий вісник. Дуже охоче, перевидавав те, що він друкував окремими відбитками. От, угу. у мене американський претендент, який друкувався в першому ж томі літературного наукового віцника, от така от веселенька річ Марка Твена, є і оправлена як окрема книжка. Видавнича спілка потім це все видавала. Насправді, аудиторія Галичини ж була невелика, тобто україномовних людей на Галичині тоді десь було б 1,3 мільйони, мабуть. З них знов-таки питання, скільки освічених. Але виходило, тут перелік текстів був дуже довгий. А натомість на Дніпрянщині до 905 року тяжіла ця заборона. Вона часом була трошки пом'якшена, бо от в другому виданні «Віку», який вийшло через 2 роки після першого, уже всі ці переклади позначені імена, тобто ясно, що «Зимній вечір» – це такий переспів не просто так, а Пушкіна. Але нормально переклади дозволили друкувати тільки з 906 року. І тоді ж з'явилися перші українські журнали. От скажімо, тоді Грінченко починає видавати цю свою нову «Громаду», де вміщує хоче і свої, і Лесі Українки переклади, і, правда, журнал протримався, як відомо, рік. Замість київської старини починає виходити Україна, і теж протрималася дуже недовго, але там їхня позиція була інша, вони художньої літератури не друкували. В Києві спеціальне було видання «Всесвітня література», започатковане там уже молодими людьми, Іваном Стешенком, зокрема. Але воно виявилось неперіодичним і теж захрясло там до часів Першої світової війни, хоч вийшли там цікаві речі, і Шилера «Орлеанська діва», і Вертер в перекладі Марії Грушевської. Але масово друк перекладів на Дніпрянщині, так само, як і поява українських журналів, це вже ситуація після 1905 року, коли, до речі, було надруковано український переклад Євангелії Мирачевського. І отут я не витримав спокуси принести, показати. От, насправді ця книжечка вийшла накладом понад 100 тисяч примірників свого часу. І насправді вона розлетілася і зараз є неймовірною бібліографічною рідкістю. От примірника в Національній науковій бібліотеці імені Вернадського за каталогом немає. Це Євангелія. Бачите, як вам пощастило. Це Євангелія від Луки, оте саме, яке переклав Пилип Мурачевський, яке стало підставою для валуївської заборони, бо злякались перевода на жалкое наречие малороссов, которое менее всего имеет духовные цели, а за этим цели обособление этих малороссов. И через десятиліття після виконання перекладу, через десятиліття після смерті перекладача він вийшов анонімно. Максе, хочу з тобою поговорити трохи про зміну парадигми і про те, що постало замість народництва? От, власне, цей період, коли відбувається криза народництва дусі 19 століття, як вона відбилася на перекладах і до чого прямуємо? Тут треба, певно, уточнювати, що ми маємо на увазі під народництвом, тобто спрощений, ти маєш на увазі спрощений адаптовані переклади, те, що Котляревщина. Так, максимальна адаптація під читача із часто нехтуванням оригіналу аж до примітивізації от такого періоду. Це до кінця 19 століття ще були спорадичні явища, але зрештою вони вже наприкінці 19 століття, пан Максим прекрасно про це пише, що уже ось на межі 19-20 століття вже не модно було українізувати. Ну, тобто це вже вважалося трошки застарілим, несучасним методом. І коли там родина Грінченка перекладала, там вже була такі ось
повноцінні, ми б сказали, такі навіть сучасні переклади. Не шкода, ми їх зараз особливо не маємо змоги почитати, те, що вони там Марка Твена перекладали, та? І не тільки. От. Але ось впродовж 19 століття, по суті, це цікавий момент, викристалізовувалася теорія перекладу без теоретичних таких ось статей. Тобто поступово, і от те, що ми говорили про Леся Українка наприкінці 19 століття, Борис Рінченко, вони вже поступово розуміють, хто такий український читач. І хто буде читати ці тексти. І читачу вже, на їхню думку, вже може і не треба ось цих примітивних спрощених, а вже їм треба давати коментовані, але не українізовані, не адаптовані оці переклади. Вже зміняється читач, міняються його потреби, і свідченням цього є ось літературно-науковий вісник, який все ж таки багато в чому, це була інтелігентський журнал для інтелігенції, але, і ми про це говорили, коли вже виходили окремі відбитки цих там текстів, то це вже вони йшли в народ, тобто у нас є про це свідчення, що люди читали, ну сам журнал повністю, я не певен, що читали так широких народні кола, і ми про це говорили, що ще не зрозуміло, скільки взагалі, яка кількість була цих галицької народу тоді. Ну, наклад літературно-наукового вісника, ну, ніколи не перевищував кількасот примірників. А як в Америці, до речі, скажи мені, наклади, мені здається, завжди були вищі, ну, в цей період, межі століття, вже, наприклад, починає існувати Нью-Йоркер, ну, там, ні, Нью-Йоркер це які роки? Нагадай мені, 20-ті, да? Тоді вже був Сторітелер, наприклад, тоді вже точно існує з англомовних. Ви знаєте, я можу але там сказати, майже не було перекладів. Ви знаєте, що я можу сказати? От журнал, де були переклади, який Т.С. Еліот робив як еталонний і так далі, Крайтерин, відомий всім. Це трошки пізніше, але тим не менше, наклад ніколи не вийшов за 1000. Тобто журнали бували різні. Тут ми говоримо про літературні журнали. От час для українських, от, так би мовити, широких журналів, він прийде. От знов-таки вони з'явилися на Галичині, от, скажімо, «Шляхи» починалися, як такий журнал. Але я хотів би звернути увагу на ще одне. От сталося тектонічне зрушення. От до приблизно кінця 19 століття переклад існував тільки для літератури. Він міг з'явитися тільки в книзі. Але однак от спочатку в Галичині, а потім після 5-го року і на Дніпрянщині переклад, скажімо, з'явився на театральній сцені. От до того це неможливо було, бо ну, особливо не на Дніпрянщині, бо заборонено. До речі, Зеньковецька через те не зіграла ні Дездемони, ні Офелії, бо це вона могла зіграти тільки на російській сцені, а туди вона, як відомо, принципово не хотіла переходити. А що з драматургії перекладали? От, що було цікаво? Питання не в тому, що перекладалося, Куліш переклав Шекспіра, ми говорили, питання в тому, що це не можна було ставити. Що от Гамлет Старицького був поставлений аматорськими зусиллями в тісному гуртку без глядачів. Це був єдиний спосіб існування от перекладної української драматургії, якщо ви не хотіли загреміти на сибіряку. А можливість перекладів, це вже після 905 року, це перший стаціонарний театр Садовського. От він сміливо там запроваджував переклади від, скажімо, Ревізора Гоголя до модерністів. Більше того, навіть почав опери ставити в українському перекладі. Це була ще та доба, коли опери ставили в перекладах, і вони такі були муздрамами, а не вокалізами з пантомімою. Але тоді в Києві опери виконували російською. І от з театру Садовського перший почав ставити і опери, високий жанр українською мовою. От, «Сільську честь», «Гальку», «Манюшка», «Продану наречену», причому сам Садовський і перекладав. А в Галичині ну, це все почалося трошки раніше, і драматургія, і опери можна було ставити безперешкодно. Єдине, що трупи галицькі, українські були дуже бідними, і, як правило, ну, з мистецького погляду це було трошки гірше. Але там справді було українською мовою все. Максиме, хочу в тебе спитати. От щойно пан Максим розказував про опери, дуже знаю, що «Сільська честь» в вашому перекладі йде зараз, так, в Україні? Ні, в моєму перекладі в Київській опері на Подолі йде «Весілля Фігаро». Ідіть усі.
Я хочу тебе запитати про більш приземлену штуку, принаймні на мій погляд. Про Бродвей і вистави музичні в Америці. От у нас це була можливість, ну, власне, розважити читача, глядача. Це була можливість заробити письменнику. Леся Українка дуже хотіла, аби поставили її п'єси. Для неї це була одна із таких цілей. Що відбувається у США в цей період? Чи розвивається цей жанр? І як дійшло до того, що бродвейські мюзикли зараз, ну, просто must visit для кожного, хто буває в Америці? Я ще попередньо теж продовжу думку. Тут можливо такі прям паралелі робити українською з українською, американською нам буде важко, бо зовсім різні контексти. Абсолютно, їм там нічого не заважало розвиватися, на відміну від української культури в 19 столітті. Ми знаємо, який загрожений стан був. Та? Панасу Мирному, статському раднику, треба було ховатися від цієї родини. Ця вся родина, там його батько рідний не знав, що він Панас Мирний. Та? От, і це зовсім інша ситуація. В Америці, от то якраз про літературні журнали. Перший літературний журнал з'явився 1815 року. North American Review. І він друкував переважно не переклади. Тобто ця історія була, зрештою, ну як і є зараз американська література, вона про американців для американців. Вони перекладами мало цікавляться. У них там щороку в Америці тепер виходить там до 400 назв перекладних книжок. Порівняно з Україною, мас значно більше виходить. Тобто це зовсім інші контексти. Але ось цей момент, що правда, у нас література і в 19 столітті, і зараз в цих обставинах загрожених, так, коли ми бачимо, що відбувається на окупованих територіях, нищаться бібліотеки, там є спеціальні розстрільні списки книжок, які не можуть там бути. Ось в Америці це був такий естетичний розвиток, саморозвиток, розвиток ідей. А у нас це було навіть політична в чомусь боротьба. Так? Тобто сам факт, що ти пишеш українською мовою, це вже політичний факт. Або ти переступаєш заборону, або і ти ховалися, скільки у нас псевдонімів. Навіть от у Івана Франка було 99 псевдонімів. Він хотів показати масовість тодішньої Один літератури. Не дотягнув до соточки. Але зрештою, наша історія українського театру, ми знаємо, що ось таке пікове явище в 19 столітті – це театр Коріфеїв, звичайно, етнографічний театр. Зауважмо, що трималося ось це все. Ну, дуже перебільшуючи, практично на одній родині Тобілевичів. Звичайно, там були інші актори, але якби у нас, не дай Боже, забрати родину Тобілевичів, у нас би практично цей театр тримався на кому? Тобто мистецька питання. Справа у нас завжди справа родинна. От подивися, ну, на так. Старицьких, не знаю, Черняхівських, Тобілевичів, Косачів, ми можемо перераховувати дуже багато. Як у нас тоді це відбувається? Це якийсь спадок інтелігенції, там козацької старшини тощо? Чому у нас окремі родини творять, ну, по суті, різні напрямки мистецтва? В книзі пана Максима гарно порівняно ось панька Куліша і Старицького. Старицький шляхет шляхти, а панько Куліш козацький син. Ось це теж відмінності наші станові, і вони впливають відповідно на гроші і відповідно на те, що чи маєш ти час, щоб займатися перекладом, бо переклад гроші не приносить. Якщо ми говоримо про театр, звичайно, театр Тобілевичиков, він і годував, це була справа. Він писав для театру, грав в театрі, займався облаштуванням всього цього процесу. Тобто, по суті, чимось хтось там, кілька статей було про це, що оце такий наш Шекспір в 19 столітті. Шекспір теж займався театром банально папірцями, писав п'єси, сам грав, хоча там епізодична роль. Але ми ж розуміємо, що роль Шекспіра, для там тоді було багато театрів, але роль Тобілевича неспівмірна, тому що він от на ньому, на родині Тобілевичів тримався цей наш етнографічний театр і давав ось ці всі парски, з яких потім виростає там Березіль, а з Березоля там далі вся наша традиція теж. Ось тому ось родинна справа, ось цей момент, як вже коли ця ідея української мови для хатнього вжитку, да, яка була проголошена, скандалізована, що, звичайно, на певному етапі зрозуміло, чому вона виникла, навіть банальних там причин заборони і того, що ось, ну, це до 20 століття протривало, що українська мова це не була мова, так би мовити, освічених верств, інтелігенція говорила російською, там, скажімо, та, ось, таке все інше. І тому я думаю, що в родині було простіше, як ми говорили сьогодні про родину Косачів, та, в родині це було простіше тримати цей літературний процес, контролювати. Тобто про це мало хто знав за межами, так, вони спорадично друкувалися часто під псевдонімами,
І ось, але ось в родині, от те, що Олена Пчілка, по суті, на Олені Пчілці, от те, що ми сьогодні прорахували, скільки трималася теж наша українська культура. У нас тримається вона на індивідах. От коли ми говоримо там про Америку 19 століття, там же тримається все ж таки не на індивідах, а на процесі. Це такі, ну, інституції умовно, та? Тобто в 19 столітті це не були ще інституції, це теж там на журналах окремих, там їх купа, там Волт Вітман очолював журнал, там жіночий, правда, та? От, і багато-багато інших, а в 20 столітті там Нью-Йоркер, який 1925 року починається, це зовсім інша історія. І наші «Червоний шлях» і «Життя і революція», яких було багато підписників, дійсно, я пам'ятаю, бо я займався цим періодом 20-30-х, коли почалися арешти, і один з українських письменників спитав, до кого ви приходите, за яким чином визначаєте, до кого прийти? І йому цей співробітник сказав, а ми дивимося списки підписників журналів, і по ним ідемо. От і тоді це була небезпека. То навіть не просто писати, а читати українську вже була смертельна небезпека. А зрозуміло, що за цара, то дуже великої відваги треба було, щоб переплачувати ту ж раду, скажімо, першу українську щоденну газету, бо це вже була пряма наводка для того, щоб потрапити в неблагонадійні, отримати потім заслання тощо. Але тим не менше, от той період, про який ми говоримо, це період зламу. Якщо ви пам'ятаєте, в 1882 році я цитував статтю Костомарова, який казав, не лучше ли отставить всіх этих Байронов, Мицкевичей, цетера, в покое, и не прибегать к насильственной ковке и слове выражений, которые простолюдину пока непонятны, да и самые произведения, ради которых они куются, непонятны и не нужны. Собто от старі українофіли старого покоління вважали цей переклад недоцільним. От, література для хатнього вжитку, от ця народницька, про страждання селян, от, це те, що якась початкова освіта для їм селян. Їм було страшно? Чи чому вони так вважали? Чи насправді недоцінювали мову? Вони багато пережили. Вони пережили всі ці заборони, вони пережили заслання. І коли їм здавалося от можливість співіснування з урядом, хоча в цих вузьких межах, то от не дратувати уряд зараз. От він дозволяє з цими великими цензурними перешкодами друкувати хоч оригінальні тексти. Давайте використаємо це, от друкувати оригінальні тексти, а переклади не будемо лізти, не будемо дратувати уряд, не будемо наражатися на неприємності. Щось мені це нагадує, не дратуйте Росію. Можливо, були різні мотивації, але я думаю, що ця була з важливих. На початку 20-го століття, в перші десятиліття, от коли цензурні заборони впали, це справді абсолютно інша ситуація. Переклад з'явився в театрі. Переклад не міг з'явитися в середній школі, бо аж до 17-го року української середньої школи не було. Тут імперія трималася залізно. Але от з благословення Московського синоду було надруковано 4 Євангелія в перекладі Мурачевського, без, правда, зазначення перекладача. І оці тексти, як показали, переказали нам ті, що від початку були самовидцями і слугами слова, то спало на думку і мені довідатись пильно про все спочатку, списати поряду тобі, високоважний Феофиле, щоб ти дізнав певність тих слів, яким тебе навчено. От всі ці речі з кінця нульових 1900, от українофільські священники, особливо на єпархіях, де єпископи були більш-менш прихильні до українства, одноподілля таке було, от використовували вже в проповідях. Себто дуже цікаво, що от в московському патріархаті тоді з українізацією було все значно краще, ніж от за часів Онуфрія, бо от Онуфрій до кінця стояв на тому, що українську мову не можна допускати ні в якому виді до священної мови. А тут, бачите, прорив відбувся насправді за... Там, де не чекали, так? За 100 років перед тим, і це теж було дуже важливо. Можна я зараз зачеплюсь за питання освіти і просвіти, тому що народна мова в церкві – це завжди про просвіту. Максе, освіта перекладачів. Ми розуміємо, що тоді не було, напевне,
професійних факультетів перекладу з певних конкретних мов. Чіше, неймовірно, а їх точно не було. Як діставали освіту ті, хто перекладали, і перекладали настільки добре, настільки на високому рівні? Як Леся Українка, у неї була приватна освіта, ми знаємо про це навчання. В неї була Олена Пчілка. Але як загалом отримували освіту перекладача, умовно кажучи? Слухай, я тут важливо треба уточнення, напевно, і що можливо, скажу таку провокаційну думку, що може перекладачу і не треба освіти. Миколу Лукашу не треба було освіти. Ні, насправді отут ілюзія, варто посперечатися, але подивимося. Франко, добра гімназія, університет плюс докторат у Відні. Самійленко, от наш найосвіченіший насправді перекладач, Київський університет Святого Володимира, правда, диплома так і не отримав, бо в силу меланхолійності вдачі, як писав Рильський, так і не склав остаточних іспитів. Але... І переклад так само він не закінчував через меланхолію. Але тим не менше, та багато чого він не закінчував, але він був дуже освіченою людиною. Леся Українка була надзвичайно освіченою. Грінченко, попри брак якоїсь формальної там освіти, крім семінарської, насправді був дуже освіченою людиною. А що це? Читання, вивчення мов, читання в оригіналі? Ви знаєте, от читання книжок багато чого дає. Крім того, ну всі вони, ну мови тодішньої освіти в Російській імперії все-таки передбачала знання класичних мов латини і греки, що було важливо. І з іноземних мов німецької як базової, ну і часом другої французької. До речі, Куліш був уже зовсім оригінальний, бо він добре знав ще англійську, яка в цей перелік не входила. Леся Українка дуже страждала, що її намагаються змусити вчити англійську. Значить, Леся Українка, ну, різною мірою, але знала 9 мов, як відомо. І... Себто всі ті люди, от які тоді починали перекладати, от в нульових десятих роках, мали достатньо добру освіту. Це як рідше була формальна освіта університетська, частіше це були самоуки. Причому часом це освіта от, ну, здобувалася в тяжких умовах, скажімо, Грабовський, який, ну, був перекладачем від Бога, і багато того, що він зробив, не застаріло й досі. Хоча насправді він працював у диких умовах, сидячи в сибірському засланні, перекладав випадкові речі, які просто де йому постачали друзі-засланці оригінали. От це про системність якусь ітися не могло. Посилав у Львів під чужим іменем, ну, Павла Граба, правда, псевдо було Прозоре, і у Львові це виходило, але книжечки навіть ці, здається, він і не отримав. Ну, я вже перед тим розказував печальну історію Руданського, який до кінця днів той помер і не знав, що його... Ільянянка, Іліада так і вийшла у Львові, і він помирав в глибокій депресії, переконаний, що все це загинуло, і він цього ніхто в житті не... Якщо він на нас дивиться, я думаю, він зрадіє тому, що Україна існує. Максе, хочу тебе запитати, от, власне, ми говорили, пан Максим говорив, що багато що вирішує читання книжок, читання в оригіналі. І водночас перекладачі не мають інституційної освіти, але вони є професійними перекладачами. Ніхто не посперечається, що вони працюють на цьому полі як професіонали. Як так швидко українському перекладу вдалося із базового рівня канцювання, просвітницьких спроб стати професією? Як ти скажеш, як професійний перекладач, який цим на життя заробляє? Я, правда, я ще уточню тезу, що я щодо освіти, я маю на увазі, що професійної перекладацької освіти може і не обов'язково мати перекладачів зараз. Тоді не було можливо. Тобто ми знаємо, що зараз багато є перекладацьких факультетів, але вони не збільшують кількість якісних перекладачів в Україні, на жаль. От. Але це окрема історія. Мені здається, що тут от те, що ти питаєш, ми говоримо, що всі ці люди – це були особистості, це були ентузіасти, це були, по-перше, там, письменники, таланти самі, це були люди, так, людина доби відродження, да, так звана. Тобто вони займалися багато чим, працювали в багатьох жанрах, той же Франко, та ж Леся Українка, за недовге життя проживши, встигли написати дуже багато, і в тому числі перекладали. Переклад, ми говорили, що основою
творчості був тільки там у Петра Онищинського. Там. Все. У всіх інших переклад це було на додачу до. Тобто це була така місія, от як Олена Пчілка правильно формулювала. Мої діти – це місія для заповнення лакун, там умовно, да, української культури. І це ми говоримо про дуже талановитих постатей, які мали здібності до мов. Плюс маємо на увазі, що гімназія передбачала обов'язкове вивчення греки і латини. Тобто це було мінімум. Зараз у нас немає такого обов'язкового вивчення. У нас в школі вчаться англійські, що від того у нас стало багато гарних перекладачів з англійської? Та ні. От, багато критиків перекладів за те у нас стало зараз, бо всі думають, що знають англійську. І ми говоримо про талановитих людей, які були талановиті в перекладі. У нас от те, що я як бачу, українська культура в 19 столітті і межі століть, вона тримається на ентузіастах. І вони вчать мову, бо вони мають велику мотивацію прислужитися українській культурі. От. І це не був масовий процес. Оці всі особистості. Направду, у нас не було ж дуже багато письменників у 19 столітті. Ну, можна, і небагато книжок виходило у 19 столітті. Так, в 20 столітті, після 1905 року, українське відродження розстріляне, на жаль. Там були бум. 1923 рік – це бум українського книговидання, от 100 років тому. Це вихід колосальних збірок, творів, величезні наклади, журнали започатковані, так. А до цього це були точечні явища, тому що заборонялось, тому що політика, ідеологія, перешкоди, ну і загалом, там якщо беремо початок 20 століття, Перша світова війна, перед тим ті ж події. Оце українська література тримається на ентузіастах, на талантах, які за своє коротке життя встигали ще й і перекладати. Я так це бачу. І це прекрасна точка, аби закінчити нашу дискусію, бо попри те, що минуло понад століття, у нас досі все тримається на ентузіастах. А вони сидять обабіч мене. Лишайтеся з нами із проєктом «Версус». Далі буде дуже багато цікавого.